Путін прагне переговорів. Про це недвозначно говорить і той факт, що про необхідність перемовин між Україною та РФ раптом заговорив самовизнаний президент Лукашенко. Про таке він, зокрема, заявив в інтерв'ю американським кореспондентам. А тим часом позиція України незмінна. Лише після повного виведення всіх російських військ за межі міжнародно визнаних кордонів 91-го року офіційний Київ може сісти за стіл переговорів, зокрема, щоб обговорити питання репарацій та притягнення до відповідальності воєнних злочинців, та й то не факт, що з Путіним. Звісно, Кремль бажає інших умов і дуже прагне, аби посередником у перемовинах став турецький президент. Реджеп Таїп Ердоган неодноразово заявляв, що готовий надати майданчик для перемовин і бути посередником. При цьому спроба анексії українських територій Росією Туреччина засудила. Більше про роль офіційної Анкари поговоримо з Євгенією Габер, старшою аналітикинею турецької програми «Atlantic Council». Добрий день, пані Євгенія. Добрий день, вітаю. Вітаю вас. Ердоган підтримав ідею Путіна створити в Туреччині хаб для російського газу. Як це вплине на позицію і ставлення Туреччини до війни в Україні? На зустрічі саме мала підніматися тема України. Ну, по-перше, питання створення хабу газового в Туреччині – це є насамперед питанням внутрішньої політики для Туреччини, тому що це є проект чинної влади перетворення Туреччини на регіональний газовий енергетичний хаб, над яким чинна влада і президент Ердоган працював багато років. Це і турецький потік, це і ТАНАП, це і інші варіанти постачання енергоресурсів, тому ця ідея не є нова. І пропозиція Путіна, вона якраз грає на підтримку цієї ідеї, і посилення позиції Туреччини в регіоні. З іншого боку, ми розуміємо, що технічних можливостей зробити зараз це немає. Для перенаправлення газу з Північного потоку до Туреччини потрібно прокладати нові труби, а це зробити в умовах санкцій досить важко. І хто буде кінцевим споживачем газу, теж є велике питання. Тому тут, скоріше, зацікавленість внутрішня для президента Ердогана і, звичайно, для режиму Путіна. Те, що стосується України, то Туреччина позиції щодо невизнання анексії території не змінить, але і риторика миротворча буде, звичайно, продовжуватись. Forbes уже прокоментував домовленість, пише, що Ердоган, мовляв, заманив Путіна у пастку, мовляв, тепер РФ потрапляє під повну залежність від Анкари. А як би ви могли це прокоментувати? Я би це прокоментувала як взаємозалежність, тому що дійсно по мірі того, як Росія послаблюється, а Туреччина відповідно посилює свої позиції і геополітичні в регіоні, і по багатьох інших питаннях, залишаючись чи не єдиним каналом комунікації для режиму Путіна, позиції Туреччини посилюються. З іншого боку, є багато питань, де, власне, і Туреччина залежить від Росії. Це стосується російських грошей, російського бізнесу, російського ринку, російського газу, так само, який зараз постачається блакитним потоком, турецьким потоком, і все ж таки є головною умовою для енергетичної стабільності Туреччини напередодні зими. Тому, власне, ми і чуємо ці всі меседжі про шантаж і можливий саботаж і диверсії на турецькому потоці. І є, звичайно, ще й проект АЕС Акую, запуск якої атомної станції є надзвичайно важливим для Ердогана і для Туреччини, і повністю залежить від Росатома і, відповідно, від волі президента Путіна. Тому я би охарактеризувала це як взаємозалежність, радше, ніж односторонню залежність Росії від Туреччини чи Туреччини від Росії. Угу. Ну, а якою, на вашу думку, може бути реакція Європи на співпрацю Ердогана з Путіним? Чи сприймуть європейці Туреччину як надійного посередника у газових постачаннях? Ну, насамперед йдеться про те, що, власне, якщо і будуть якісь кінцеві споживачі цього газу, то це здебільшого Південна Європа. І наразі, знов-таки, ще раз хочу це підкреслити, одна справа – говорити про можливості постачання, інша справа – реальні технічні спроможності це зробити. Прокладати нові труби, так званий Південний потік, про який неодноразово йшлося, зараз вимагає, по-перше, дуже багато часу, якого немає, по-друге, дуже великих коштів. Другий момент – будувати
придбати якісь нові інтерконектори, це теж складно. І в тих умовах, в яких зараз знаходиться Росія, в умовах санкцій, в умовах тиску з боку Європи, очікувати, що європейські споживачі будуть намагатися закуповувати більше газу російського чи навіть з Туреччини цього змішаного, аніж намагатися диверсифікувати постачальників, я би такого не очікувала. Тому скоріше йдеться про те, що зараз на рівні риторики це потрібно президенту Ердогану, і це, звичайно, потрібно Путіну для того, щоб шукати альтернативні шляхи постачання. Фізично я не бачу можливостей, і Європа дуже чітко, до речі, говорила і заявляла про свою позицію щодо закупівель російського газу. Я не бачу в найближчій перспективі можливості це реалізувати. Ну, тобто, з одного боку, ми розуміємо, що певна домовленість потенційна, теоретична, вона є. З іншого боку, багато технічних робіт потрібно зробити для того, щоб її втілити в життя. І з третього, виявляється, що, як ви і сказали, що не зрозуміли поки що коло бенефіціарів, тобто коло тих, хто буде отримувати цей газ. І разом з тим, під час зустрічі Ердогана з Путіним була обговорена тема зернового коридору, а для Туреччини це дуже важливий момент. Які аргументи є в Ердогана і за якими картами він гратиме у цих переговорах? Зернові коридори – це дуже символічне питання для Ердогана і для Туреччини, тому що, по суті, якщо ми будемо дивитися на дипломатичні і миротворчі ініціативи Ердогана, то окрім закликів до миру, до переговорів, фактичні реальні успіхи обмежуються обміном полоненими і зерновими угодами. Тобто це такий брендовий проект, який є реальним дипломатичним успіхом Туреччини спільно з ООН. І тому для того, щоб продовжити роботу цих коридорів, Туреччина буде робити все можливе, окрім зацікавленості у відновленні і продовженні, точніше, експорту зерна на світові ринки. Є також і момент продовження цього дипломатичного успіху Туреччини. Звичайно, що Росія зараз буде вимагати кращих умов для себе, для того, щоб продовжити роботу цих коридорів, зокрема постачання російських добрив і російського зерна на світові ринки. І Туреччина вже заявила про те, що вона готова сприяти Росії в цьому, тому що вважає це справедливою вимогою, щоб на світові ринки постачалося не тільки українське збіжжя, а також і російське. При тому, що немає санкцій проти продовольчих товарів, ми знаємо, що є проблеми з логістикою, зі страхуванням, з банківською системою. Ці всі моменти Туреччина буде намагатися допомагати Росії вирішувати для того, щоб продовжити роботу угоди. І окрім всього іншого, йде мова про те, що необхідно визначити перелік пріоритетних країн Півдня, Близького Сходу, Африки, до яких це збіжжя буде направлятися, щоб це були не європейські країни, скажімо, а насамперед країни глобального Півдня. В цьому Туреччина обіцяла, ну принаймні на рівні заяв офіційних, допомагати Росії. З іншого боку, є також і певні механізми тиску Туреччини на Росії. На Росію це стосується і посилення самої Туреччини по багатьох пунктах, да, у відносинах з Росією, те, що вона залишається єдиним каналом фактично комунікації з зовнішнім світом, і те, що вона використовує таку унікальну свою позицію для того, щоб з одного боку нібито допомагати Росії підтримувати цей діалог, з іншого все ж таки підтримувати територіальну цілісність України, і оцей контакт із західним світом, він дає можливість Туреччині в свою чергу чинити тиск на Росію. Тому тут, я думаю, що якраз будуть задіяні абсолютно різні важелі впливу Ердогана на Путіна. І я впевнена, що якраз от основний, один із основних моментів, який обговорювався в Астані, це було продовження дії зернових коридорів на майбутнє. Пані Євгенію, а якщо поставити таке питання, наскільки, яких змін останнім часом зазнала, якого прогресу останнім часом зазнала позиція Туреччини щодо НАТО, щодо вступу до НАТО Швеції та Фінляндії? І чи можливо розв'язання цього клубка? Розв'язання можливе, більше того, воно стає дедалі ближчим. Насправді було декілька ключових моментів принципових для Туреччини, через що вона блокувала членство Швеції і Фінляндії. Нагадаємо, да, один з моментів – це таке дуже спокійне існування курдських терористів і тих, хто підтримує рух Гюлена, якого в Туреччині звинувачують в перевороті у Швеції і Фінляндії, насамперед у Швеції. І це є такий двосторонній трек, по якому тривають перевороти.
переговори, і наскільки я розумію, певні домовленості вже є, зокрема щодо визнання ПКК Курдської терористичної партії терористичною і ускладнення можливості їхнього функціонування в Швеції. Інший момент — це той момент, який в принципі на рівні НАТО і Сполучених Штатів обмежував можливості співпраці у військово-технічній сфері з Туреччиною, зокрема йдеться про постачання F-16 літаків і модернізацію існуючих літаків F-16 в Туреччині. І по цьому напрямку також не без проблем, але ми бачимо певний прогрес. Зараз активно це питання обговорюється в Сполучених Штатах, зокрема, які будуть додаткові умови для відновлення модернізації F-16 в Туреччині, що вони не будуть використовуватися проти Греції. Це є окремий клубок питань на рівні турецько-грецьких, турецько-американських відносин. Але тим не менше, незважаючи там на певні лобістські групи, ми бачимо, що по цьому напрямку також вже є прогрес, і все ж таки все ближче і ближче до остаточного вирішення цього питання. Як тільки це питання буде вирішено, тому що це є надзвичайно важливим питанням, питання санкцій проти самої Туреччини, питання співпраці в оборонно-промисловому комплексі, Туреччина не зацікавлена в подальшому блокуванні членства Швеції і Фінляндії, тому що, в принципі, послаблена Росія і посилене НАТО на півночі — це відповідає національним інтересам Туреччини. А якщо поговорити про східний вектор Туреччини, я маю на увазі середню, центральну, точніше, Азію. Наскільки зараз Анкара проводить там політику? Адже ми пам'ятаємо про плани побудови тюркського світу і так далі. Наскільки зараз Анкара проводить політику? І чи може бути, зокрема, наслідками такої політики, от, наприклад, ті заяви на зараз саміті в Астані, коли Путіну фактично дуже жорстко відмовили, відказали, я би сказав, так. Є певний прогрес, в принципі, в політиці Туреччини в Центральній Азії, на Кавказі, і від більш таких ідеалістичних ідей м'якого впливу культурної спільної спадщини 90-х років. Зараз Туреччина прийшла до абсолютно прагматичної політики в регіоні. І, звичайно, той факт, що Росія послаблена через фактичний програш в Україні, її такий імідж непереможної країни, який існував досі в Туреччині, він також руйнується на очах. Для країн регіону альтернативою російської присутності залишається, з одного боку, Китай, і з іншого боку, Туреччина. Туреччина цим користується. Те, що відбувається на Південному Кавказі, ми з вами бачимо. Фактично, від російської присутності там не залишається поступово, залишається все менше і менше, не залишається сліду. І співпраця Азербайджану з Туреччиною дедалі більше посилюється. Фактично, ми говоримо про військовий альянс. Зараз ми бачимо ті самі тенденції в Казахстані, в Киргизстані, наприклад, яке активно закуповує турецькі безпілотники, яке активно переключає свою увагу в плані безпекового співробітництва з Росії на Туреччину. Те саме, як вже сьогодні лунало в ефірі, стосується інших країн, да, які говорять, ми вже не частина пострадянського простору. Країни, які відмовляються брати участь спільно з росіянами в російських навчаннях. Тому що Росія стає не просто ізольованою, вона стає токсичною. І всі ці країни намагаються відмежуватися, дистанціюватися від Росії, наскільки це можливо. І при тому балансувати між Китаєм на сході і західним вектором, який в даному випадку такий південний-західний вектор, є турецький. Тому більшість з них буде поступово переорієнтовуватися на Туреччину як головного партнера не тільки економічного чи там в плані культурних якихось відносин, а саме як провайдера безпеки для регіону. В Туреччині це розуміють і в Туреччині цим дуже вміло користуються. Пані Євгенія, я вам дуже дякую за розмову. Не так вже часто зустрінеш фахівців саме з цієї країни. Нам досить рідко вдається дістати от такі відповіді, і це дуже приємно. Я нагадаю, що це Євгенія Габер, старша аналітикиня турецької програми Atlantic Council. У нас була на зв'язку. Я вам зичу гарного вечора. На все добре. Дякую.